Командира полку Азову Дениса Прокопенка вивезли в Росію. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомила його дружина Катерина. За її словами, про те, що її чоловік вже в Росії, вона дізналася із тамтешніх ЗМІ. Втім, державні структури та Червоний Хрест це ще не підтвердили, і вона не знає достовірно, де перебуває її чоловік. Все через те, що немає жодної комунікації із московським філіалом Червоного Хреста, що може свідчити про певні домовленості із російською владою, каже Катерина.